Бог дослал нам медик. Не я крас. Гостики, збирайтеся все до нас. А як почали гостики прибывать, мы их стали медиком частовать. Кушали мы медик удвоем. Кушали мы медик утроем. Кушали мы медик у чатырех. Кушали мы медик у пятёх. Кушали мы медик у шестёх. Кушали мы медик у седьмёх. Кушали мы медик у восьмёх. Кушали мы медик у девятёх. Кушали мы медик у десятёх. Кушали мы медик в одиннадцатёх. Кушали мы медик в двенадцатёх. Кушали мы медик в тринадцатёх. У передачі я дійшов до 22-го разу. Походу, як я ту пісню співав, я там ще нещо розповідав, там про координати розповідав. Тобто ця пісня, вона гучала на другому плані. В принципі, рекордна, скільки я співав, це така пісня-конструктор, до 365 разів я доходив на практиці, можна і далі. Тобто, коли нема чого співати, коли ми кудись йдемо, то це вельми така зручна пісня-конструктор. Ну, господар Маюча, який у нас тут був на той час керівником, а тепер він керівник каналу «Білорусь-3», да? І він полічив, що це, ну не відео, і він полічив, чи ні, але він видав таку формулювання, ось там послухали, то це абсолютно безгустовна пісня. Абсолютно безвкусная такая. После этого мне на радио не мочу родить. Вот. И с того часу некий гонорар от радио не отрымливал. Хотя голос мой еще гучал. В иншие годы там, в иншие годы я рассказывал про неких творчих особов, не связанных с Гомельщиной. То есть голос нашел свое применение, але это была уже такая доброчинная допомога у чужой, скажем, не у моей передачи. Идем далее за эти 25 годов. Что там было?